Тато що буде хвалитися, як він тут зробив кладовку, файно. А що ти? Плитка теж елегантсько покладена, люкс. Професіонали. Чекайте, щоб так тінь не падала. Та я бачу, як вони гарно виглядають. Тут таке, як золото, все блистить. Файно. Немає золота на пальцях, то хоч на каміннях. Хоч на каміннях золото. Ні, ну файно зробили. Дійсно, дуже добре. Що закінчити все? Може, мама собі ставиться вже все. Ні, файно, файно. Чекайте, що таке візьму на 6 покажу, як воно виглядає так здалеку. Люкс. О, кладовка. Просто кладовка, а як щоб гарно зроблено. Нормальні тут. Угу. Але вам тут тільки пластикові тату двері. Бо дерев'яні будуть розпухати. І той шпон може, знаєте. А от дерев'яні вже стоять. Ну, та тату, то не ті двері, що тепер. Сирником нічого не буде. Батьки ще мені дають передачу до щирця, потім зроблю вам розпаковку. Бабу, то ви мені так все наготовили? Так, я так. Хто за тебе дбає? Тільки баба. І ще з тебе ніхто не подбає. Та так. Ще того, дайте, Марія, ще того. Ще тіла, розумієш, того півня, що кусає лопатки. Угу. Ми не дали, бо кажемо, хто нас буде тримати? Хто нас буде доїдати, та? І все одно тобі дам, не буду їх слухати. Правильно, бабу. Коротше, я ненадовго була, поїдемо з мамою у Львів. Що, квіти? Я дивилася, які у вас квіти. О, ми зараз ще... Мама сьогодні мала справи у Львові, я, так знаєте, вирішила з нею поїхати, трішки їй допомогти вирішити справи. І, знаєте, потім кажу, треба йти щось... Купити. Тому ми пішли в піцерію, зробили замовлення, взяли собі піцу, салатик, нам ще одразу водичку принесли, чекаємо своє замовлення, тому що маємо час трошки розпілкуватися. Ми вже тим часом вернулися зі Львова, якраз є в Щирці, мама пішла ще на пошту відправляти посилки, я сиджу в машині і чекаю. Мене так розболівся зуб, то просто капець, я навіть не можу нормально, знаєте, якось аж мене в піт холодний кидає, не вмію пояснити. Тому я зараз ще заїду додому, перезуюся і буду їхати одразу до стоматолога, бо це тринідається. Ти їдеш в село? Так. Так, до баби Теклі? Так? А во, я маю ключ, на. Лепа. Що Сергій їде до стоматолога. Далі щось з тою машиною. Щось він знову відкриває той капот. Знов доливає ту воду. Хоча я в селі доливала, але вона, бачиш, Сергій ще більше тікає. Щось то не є добре, коротше, тим всім. Все, пакуємося і будемо їхати. Господеньки, ділюся з вами найшвидшим рецептом маринованих огірків з кетчупом чилі. Готуємо маринад. В каструлю наливаємо воду, додаємо сіль, цукор, оцет, кетчуп чилі від Торчин, перемішуємо, доводимо до кипіння. На доманок кладемо лавровий листок, перець горошком та часник. Наповнюємо банки огірками якомога щільніше і заливаємо маринадом. Огірочки в маринаді нам потрібно простерилізувати. Для цього беремо каструлю, наливаємо воду, на дно кладемо рушничок, ставимо банки. Вода має покривати 2/3 банки і стерилізуємо 10 хвилин. Закручуємо кришечку і готово. Смачного! Я як віджила, чесне слово. Вже не болить, Сергій теж каже, хоч їсти можна. А то ми, знаєте, з тими зубами... Я кажу, Соня, не буде щось. То ми з тими зубами щось мучилися людьми. Нарешті. На, ключі. Ай, в машині, все. Чекай, що я йду? Нехай. Все, махай, папа. Папа, баба з дідом, папа. Помалого. Йой, йди. Ще зубку зварили, нам дали. Пішов.
пішов ріки. Ну чому так сигалка не так? Ну, ой, піду грязний, ну. Піду працював так довго нині. Йдемо, їдемо додому. Як Тадейчик кашляє? А як Тадейчик пчихає? А як Тадейчик каже ні? А як Тадейчик каже так? А як Тадейчик плескає в долоньки? Як Тадейчик плескає? Ні, в долоньки плесь-плесь. Так. А де треба в дубку бити, як Тадейчик нечемний? А де комарик Тадейчика покусав? Ось там покусав, там, бідний Тадейчик. А як Тадейчик любить? А як любить Тадейчик Тадейчика? Полюбай Тадейчика. Мі-мі-мі, Тадейчик, молодець. Дівчатка, мої господинки, сезон кабачків, а ви ще нічого з них не готували? Давайте виправлятися, готуємо разом. Запіканка з кабачків. Два середніх кабачки натираємо на грубому терку. Додаємо 2 чайних ложки солі без гірки. Гарно перемішуємо та вставляємо в бік, щоб кабачки впустили сік. В іншу миску беремо фарш, додаємо цибулю, улюблені спеції, перець, кріп і гранульований часник. Не забуваємо про сіль та перець. Гарно все перемішуємо. Кабачки постояли хвилин 15-20, впустили сік і тоді ми відтискаємо всю зайву рідину. Додаємо 2 яйця і ще раз все гарно перемішуємо. Змащуємо форму олією, висипаємо нашу суміш, все розрівнюємо, додаємо ще 2 ложки сметани, розрівнюємо і ставимо запікати при температурі 190 градусів на 35 хвилин. За 5 хвилин до готовності витягаємо, присипаємо сиром і ще на 5 хвилин в духовку. Смачного! Господинки, ну це просто найсмачніша запіканка з макаронів, яку я коли-небудь їла. А готується дуже швидко та легко. Беремо форму для запікання 3,5 літра. Макарони у мене вітрової марки «Ля Паста». Висипаємо половину пачки. Зверху кладемо свинину. Солимо, перчимо. Додаємо улюблені спеції, викладаємо нарізані грибочки. Висипаємо решту макаронів. Викладаємо куряче філе, знову ж не забуваємо про сіль та перець. Викладаємо помідори в мене почищені. І тоді грибочки, які залишились. Присипаємо натертою моцареллою та твердим сиром. Підготуємо заправку, це вода, вершки, томатна паста, сіль, перець, улюблені спеції, все гарно перемішуємо та заливаємо у форму. Лиємо легенько ложечкою, щоб все гарно рівномірно розподілялося. Накриваємо кришкою і в духовку на температуру 220 градусів на 50 хвилин. За 10 хвилин до готовності я ще зняла кришку і смакуємо, це дуже смачно.